Вже втретє тернополяни зможуть розпорядитися бюджетними коштами міста. Наступного року за рахунок громадського бюджету планують реалізувати проекти на загальну суму 11 мільйонів гривень, а це на 1,5 мільйони більше, ніж торік. Третина коштів піде на реалізацію малих проєктів до 300 тисяч, а решта на великі. Бюджет останніх цьогоріч збільшили. Зараз великі проекти – це сума, яка буде до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Також відзначу, що під час голосування, вже при підведенні кінцевих підсумків, будуть реалізовані, допущені до реалізації в 2019 році ті проекти, які набрали не менше 100 голосів. Тобто, навіть якщо в нас залишаються кошти в бюджеті, але якщо малий проект набрав менше 100 голосів, великий менше 300 голосів, він не буде допущений до реалізації в зв'язку з тим, що збільшилася сума коштів, і ми хочемо, щоб тернополяни, автори проєктів, стали відповідальні до своїх голосів, і вони розуміли, на які саме потреби йдуть їхні кошти. Днями завершилася подача проєктів, яка тривала більше місяця. На розгляд міськради потрапили рівно 100. Тепер їх мають перевірити структурні підрозділи та номінаційний комітет. Дивимося, чи він відповідає положенню, чи є всі дотримані правила написання самого громадського бюджету, тобто чи на землях комунальної власності це може бути реалізовано, чи це є комунальні об'єкти, про які йдеться в проєктах, чи вони мають загальноміський, загальнодоступний характер, чи вони не потребуватимуть подальшого фінансування, чи вони можуть бути завершені в рамках одного року. Чию затію втілити в життя вирішать тернополяни шляхом голосування. Цьогоріч процедуру значно спростили, зокрема, власникам банківських карток. Всі зареєстровані жителі міста Тернополя під час голосування отримують в Приват24 сповіщення про те, що триває голосування за громадський бюджет, і людина, не виходячи з Приват24, зможе безпосередньо проголосувати за проекти. І також буде доступна ще нова можливість – це, власне, саме голосування через термінали. Якщо ви володієте карточкою банку, ви заходите в термінал, вводите свій пін-код, і ви можете проголосувати через термінал теж за проект. Також підтримати той чи інший проект можна у Центрі надання адміністративних послуг або онлайн. Голосування стартує 22 жовтня і триватиме 2 тижні.